готую відео з другого по, я сподіваюсь, по 7 травня. Просто монтую. Ще я хочу полежати. І почитати книжку, поки ще всі сплять. У мене ще 20 хвилин до 7. Я хочу до 7 завершити, обрізати тут непотрібні моменти. І піти почитати. Примитивному счету. Запоминают количество увиденных предметов и четко понимают, когда оно изменилось. Пару, в отличие от уток, эти птицы выбирают на всю жизнь. Но легенда о гусиной верности своей... Вышло? Да.
хочу зараз приготувати коктейль Джимі. Подивлюсь рецепт. Карамельний сироп потрібен. Потрібно купити карамельний сироп і тоді зробити коктейль Джимі. І ще апельсиновий сік. Ну, коротше. Буду робити звичайний. Звичайне капучино. Мені здається, що в мене опустився живіт. Я не впевнена, але щось якось вже трошки не так. Хотіла на вечір зробити м'ясо по-французьки. А м'ясо по-французьки взагалі-то додають картоплю. А в мене всього лиш 4 штучки. А її ще треба трошки відварити. Коротше, треба сьогодні купити картоплю. Нарешті я добралась до речей дитячих, поскладала, тут трошки понаписувала, щоб було зрозуміло, але чогось я написала на російській мові, ну, менш з тим. Порозкладала це те, що буде потрібно зразу, 56 розмір. А оце ось по розмірах трошки порозкидувала такі бодіки. Це ще не все, ще речей дуже багато, але хоча б початок є.
тебе кидаю в одну тарелку. Папе в тупую. Ходишь в тупую тарелку, папе. Продолжение следует...